Спогади, давні спогади тієї страшної війни, яка прокотилася по просторам Радянського Союзу. Ось що згадував Олександр Довженко про цю війну. З яким трепетом і заздрістю будуть згадувати юнаки, мужі, і мудреці, і війну, і нас, і все наше незвичайне покоління радянських будівників, воїнів, гвардійців, лицарі, які врятували від ганьби і загибелі не тільки свою батьківщину, а й все людство. Ага. Треба, да, ну то я можу зараз, значить, знову продовжувати, да? Так. Треба сказати, що не дивлячись на всі незгоди життя, на всі сторони життя, треба сказати, що в цей час репресій сталінських, коли насильно будувалися колгоспи, тоді люди жили весело, співали пісні. Так воно вже і повелося. І от такі от пісні, пісня була така популярна: «Вдоль деревні от ізби до ізби зашагали телеграфные столбы, загудели, заиграли провода, мы такого не видали никогда. На закате ходит парень возле дома моего, поморгает мне глазами и не скажет ничего. И кто его знает, чего он моргает, и кто его знает, на что намекает». Ну и той час, коли були страшні репресії сталінські в Радянському Союзі, була така популярна пісня: «Ой, машина ти железна, куди милого завезла? Ой, машина ти свисточок, подай милий голосочок». Тут я зараз. От. Був такий, то можна, да? Я буду говорити. Вже починати, да? Був такий Василь Сергійович Плотніков, такий був поет за часів Радянського Союзу. Він написав ось таке, такий вірш, який ніде не публікувався, а потім в журналі «Смена» був опублікований. Вірш називався «Письмо товарищу Сталину». «Ты скажи, товарищ Сталин, какой жизни нас ведешь? От успехов грандиозных не дождусь, когда умрешь. Я хочу, премудрый Сталин, чтоб скорее умер ты в нашей лапотной России, изменить твои мечты, чтобы не было колхозов и народ не голодал, с тощей сумкой крестьянина по дорогах не встречал». Ну, а далі вже підуть пісні. Ну, от, в частності, я зараз відтворю одну пісню. Тут треба буде дати портрет Любові Орлової, там я приніс його. Ворошилов там, то всі діла. О. На, я ж.
була така популярна актриса, кіноактриса Любов Орлова, яка мала дуже великий діапазон своєї творчості. Вона спочатку закінчила Московську консерваторію, грала різні ролі в театрах. І потім, коли зустрілася з режисером Олександровим, почалася її творчість в кіно. І перші її ролі – це з кінофільму «Веселі ребята» з участю Леоніда Утьосова. Любов нечаянно нагрянет, когда ее совсем не ждешь, и каждый вечер пробуждает, ух, как удивительно хорош, и ты поешь, ах, сердце, тебе не хочется покоя, сердце, как хорошо на свете жить, сердце, как хорошо, что ты такое. Спасибо, сердце, что ты умеешь так любить. Цілий ряд пісень, в тому числі така от пісня. Нам нет преград ни в море, ни на суше, нам не страшны ни льды, ни облака. Знамя страны своей, пламя души своей, мы пронесем через миры и века. Ну, війна вторглася в простори Радянського Союзу неждано, незгадано. Хоча люди передчували, що вона може бути, ця війна. І в своїх піснях люди співали про цю війну. Ну, ось така пісня була. Синенький скромний платочек плакав. О, тут спочатку плакав. Ще раз дубль. Синенький скромний платочек падав з опущених плеч. Ти говорила, що не забудеш радостних, ласкавих встреч. 22 июня ровно 4 часа Киев бомбили, нам объявили, что началась война. Вот такой кусочек. Вот. И, ну и далее такого можно. Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в провода, тускло звезды мерцают. Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Смерть не страшна, мы не раз с ней встречались в степи. Вот и сейчас надо мною она кружится. Темная ночь, ты у детской кроватки тайком, ты слезу утираешь одна. И, ой, не случилось, трошки
Неважно вийшла ця пісня. То спочатку, да? Ще раз. Да. Так, ну починаємо. Темная ночь, ты любим. От бачиш. Бачиш, бачиш. Темная ночь, только пули свистят по степи. Только ветер гудит провода, тускло звезды мерцают. Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Как я люблю глубину твоих ласковых глаз, как я хочу к ним прижаться сейчас губами. Темную ночь ты, любимая, знаю, не спишь, и у детской кроватки тайком ты слезу утираешь. Так буде ця пісня, хватить неї. Да. Ну, а далі багато є ще пісень. От така. Ну, можна дати уривок такий пісні. Можна, так? Да? Була така пісня, вона виникла на початку війни, священна війна. Пусть ярость благородная скипает, как война. Волна. Ще раз. Пусть ярость благородная скипает, как волна, а идет война народная, священная война. Це може бути, да? Може, ви собі говорите, граєте, загадуєте. Ми потім почистимо все. У цей час, коли було і не до співу, але все-таки тоді Валерій Чкалов перелетів з Москви через північний полюс Сполучені Штати Америки. Скрізь були дослідження по Панінці на своїй крижині, на північному полюсі першу в світі полярну станцію відкрили. Пароход Челюскін затонув в крижинах. І це все був подвиг радянського народу. І ось така пісня, значить, була тоді в кінофільмі «Сімеро смілих». Лейся песня на просторе, не грусти, не плачь, жена. Штормовать далеко в море посылает нас страна. Штормовать далеко в море посылает нас страна.
буря, ветер, ураганы, нам не страшен океан. Молодые капитаны поведут наш караван. Молодые капитаны поведут наш караван. Как мотор неутомимый бьется сердце корабля. Вспоминаю о любимой у послушного руля. Вспоминаю о любимой у послушного руля. А оцю пісню, яку я хочу вам зараз проспівати, я вперше почув в бомбосховищі в 43-му році, коли наші війська, відступаючи від Сталінграда, зайняли місто Харків в березні 43-го року. Але німці відкотились до Полтави, а потім з Тіграми і Фердінандами були такі танки у них. Вдарили по Харкову, і з Харкова наші знов відступили, залишили місто Харків. І по ночам наші бійці виходили з цього оточення, бо це було оточення. І ось один із бійців затримався в бомбосховищі, там, де ми були, багато людей було, сиділи в тому підвалі. І він заспівав ось таку пісню. Вьется в темной печурке огонь, на поленьях смела, как слеза, и поет мне в землянке гармон про улыбку твои и глаза. Оргом пой, гармоника в юге назло, заплутавшее счастье вдали. Мне в холодной землянке тепло от твоей негасимой любви. І ця пісня мені запам'яталася, закарбувалася по сьогоднішній день. Ви розумієте, тут рвуться бомби. Німецькі літаки, Юнкерс 87, це був страшний бомбардувальник. Він пікірував і включав сирену. І під час виття цієї сирени люди втікали, готові були втікти. Бог знає, куди би тільки сховатися від цього бомбардувальника. Але він скидав бомби. І так було 8 суток, поки німці знову зайшли в Харків. Ну. Така пісня фронтова. Її співають і сьогодні. Ех, дороги, пыль да туман, холода тревоги да степной бурьян. Выстрел грянет, ворон кружит, мой дружок в бурьяне неживой лежит. А дорога дальше мчится, пылится, клубится, а кругом земля дымится, чужая земля. Туман, холода тревоги, да степной бурьян. Ну, була така пісня. Була така пісня «До війни», дуже популярна.
був такий кінофільм, називався він «Якщо завтра війна». Так ось така пісня була в цьому кінофільмі. Якщо завтра війна, якщо завтра в поход, якщо темная сила нагрянет, как один человек, весь советский народ за свободную родину встанет. На земле, в небесах и на море наш напев и могуч, и суров. Если завтра война, если завтра в поход, будь сегодня к походу готов. В целом мире нигде нету силы такой, чтобы нашу страну сокрушила. С нами Сталин родной и железной рукой нас к победе ведет Ворошилов. На земле, в небесах и на море наш напев и могуч, и суров. Если завтра война, если завтра в поход, будь сегодня к походу готов. І не дивлячись на те, що у Сталіна було 56 танків, а в Гітлера всього було 4 тисячі танків, Гітлер дійшов до самої Москви. Якби не російський мороз, то хто його знає, яка б доля була Москви. Але Жуков спас, маршал Жуков спас, і Ленінград спас, і спас Москву, і спас Сталінград, і Курська дуга, скрізь маршал Жуков. І маршал Жуков зводрузив знам'я перемоги над Рейхстагом. Ось хто такий був маршал Жуков. Ну, стоп. У цю війну, яка була страшною, тому що це була війна моторів, як казав колись маршал Тухачевський, якого Сталін розстріляв. Так ось у цю війну у Сталіна було 56 тисяч танків, а в Гітлера було всього 4 тисячі танків. Так Гітлер дійшов до самої Москви і спас Радянський Союз від загибелі маршал Радянського Союзу Жуков, який, будучи в Ленінграді, спас Ленінград, потім спас Москву і потім переможним маршем дійшов до самого Берліна і водрузив там знам'я перемоги. Отак. У цій війні велику роль відігравав наш флот, як Чорноморський, так і Балтійський флот. І треба сказати, що війну моряки наші зустріли з честю. І коли налетіли німецькі літаки, щоб знищити наш флот, моряки зустріли в морі німецькі літаки і всі збили ці літаки. Вони палали і падали в хвилі, як Балтійського, так і Чорного моря. У цю війну, до речі, наш Севастополь був зданий німецьким загарбникам. І виходячи із цього оточення, наші моряки з останніх сил плили і на шлюпках, і на підводних човнах, і хто на цьому тільки міг плисти, аби тільки врятуватися. І ось була така пісня, яка називалася «Заветний камінь» про чорноморського моряка. Ось така ця пісня. Холодные волны вздымает лавиной широкое черное море. Последний матрос Севастополь покинул, уходит он с волнами споря, и грозный соленый бушующий вал, а шлюпку волну за волной разбивал. В туманной дали не видно земли, ушли далеко корабли.
Друзья, моряки подобрали героя, кипела вода штормовая. Он камень сжимал посиневшей рукою и тихо сказал, умирая: «Тот камень заветный и ночью, и днем матросское сердце сжигает огнем. Пусть свято хранит тот камень гранит, он русскою кровью омыт». Ну, ще можна багато заспівати. Ну, вон ще. Можна ще згадати, можна, да? Таку пісню, вона називалася «Офіцерський вальс». Ночь коротка, спять облака, и лежит у меня на погоне незнакомая чья-то рука. После тревог спит городок, я услышал мелодию вальса и сюда заглянул на часок. Хоть я с вами совсем не знаком, и далеко отсюда мой дом, я как будто бы снова возле дома родного. В этом зале пустом мы танцуем вдвоем, так скажите хоть слово, сам не знаю о чем. Ну и о, была така популярна песенка. Песенка называлась «Песенка фронтовых корреспондентов». От Москвы до Бреста нет такого места, где б не проходили мы с тобой, с лейкой и блокнотом, а то и с пулеметом. Всюду пробирались мы с тобой, там, где мы бывали, танков не давали, репортер погибнет, не беда. И с одним наганом, искробурой драной, первыми входили в города. Была такая... Я на всю жизнь, на все життя я запам'ятав вірш, який нам читала наша вихователька в дитячому садочку. Кліму Ворошилову письмо я написав. Товарищ Ворошилов, народний комісар, в Красную армію нинішній год, Красную армію брат мой ідет. Так от у цьому вірші описувалось, розповідалося, вірніше, про життя червоноармійців, як вони працюють, як вони навчаються, як вони сягають військової майстерності. А Клім Ворошилов був народним комісаром оборони, аж поки його не змінив у фінляндській компанії військовій маршал Радянського Союзу Тимошенко. Ось все, що я можу згадати про... І... Да, ще треба було б згадати обов'язково про трагедію Південно-Західного фронту, який був тут, на Україні. Командував тим фронтом генерал-полковник Кирпонос Михайло Петрович. Він пройшов аж до самого Києва. І Київ за наказом Сталіна довго не здавався, аж поки
вже була така ситуація, коли вже не можна було не здати Київ, і тоді Сталін наказав Київ здати. І ось із цього Києва не можна було вийти. Скрізь були німецькі війська. І Кирпонос викликав генерала Баграмяна і сказав: «Іван Христофорович, вибирайтеся на Лохвицю, ідіть, а я потім вас зустріну». Та цієї зустрічі не трапилось. Цей генерал Кирпонос був оточений в лісу, і коли вже треба було йти в контратаку, щоб вирватися із оточення, в нього влучила в це місце німецька бомба. І отак він загинув, і зараз він похований в Києві на братській могилі. До речі, там загинув і генерал Ватутін теж. Ось такий спогад. Там не загинув, а похований. Загинув. Він загинув. Він це поранений був. Лікувався, ну, до того, помер. Похований. А похований там. Ну добре, поїхали далі. Да. О. Не можна не згадати пісню, яка була дуже популярною в роки війни, про польову почту. Всім відомо, що тоді трикутнички з написом «Польова почта» знаходили солдат в усіх куточках нашої країни, а потім і за кордоном. Ці конверти-трикутнички наші солдати отримували і готові були танцювати при цьому. Ось така була пісня. Когда в кругу друзей ми вспоминаем о годах нашей жизни фронтовой, один из первых тостов поднимаем мы за здоровье почты полевой. Пусть хлещет дождь, окопы заливая, на всей земле сухого места нет, когда приходит почта полевая, солдат теплом далеким обогрет. Когда приходит почта полевая, солдат теплом далеким обогрет. В селе далеком плачет мать от счастья, узнав, что сын здоровый и живой. Ей эту весть сквозь битвы и ненастья приносит треугольник фронтовой. Пусть хлещет дождь, окопы заливая, на всей земле сухого места нет, когда приходит почта полевая, солдат теплом далеким обогрет. Ну. Ну, от така, така була пісня, колись її співав Леонід Утьосов. Пісня досить така жвава. Ось так вона, така була ця пісня. С боем взяли город Брянск, боем и пошли, и в конце мы улицы название прочли, а название такое, братцы, слово боевое, Брянская улица на запад нас ведет, значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Брянская улица на запад нас ведет. С боем взяли город Брянск, боем и прошли, и в конце мы улицы название прочли, а название такое, братцы,
13, слово воєвоє, Брестская улица на запад нас ведет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Брестская улица на запад нас ведет. С боем брали дворы, в Брест с боем мы прошли, и в конце мы улицы название прошли. А название такое, братцы, слово боевое, Люблинская улица по городу идет. Значит, нам туда дорога, значит, нам туда дорога, Люблинская улица на запад нас ведет. С боем взяли город Люблин, с боем и прошли, и в конце мы улицы название прошли. А название такое, братцы, слово боевое, на Берлин. Вот такое. Ну и далее може бути, то вже може завершати можна піснею цю. День Победы, а? Да? Ну і, значить, як ж вона ця пісня? День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Дни и ночи мы шли, пол Европы прошагали, пол земли. Этот День Победы порохом пропах, это праздник. Сединою на висках, это праздник. Со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Ну а далі кінці. Там може бути або степом пісню Пашкевича, або, ну тут і одну, і одну, і другу можна степом, і в кінці дати оцей запис, що там, значить, де я записаний. Да? Наш відомий український композитор, пісняр Анатолій Максимович Пашкевич написав пісню «Степом». Це пісня про солдат, які загинули в цю війну. Його навіть тоді викликали в ЦК Комуністичної партії України і питали, про якого тут ти солдата написав пісню. Там же не сказано, що то був радянський солдат. А він відповів, Анатолій Пашкевич. Солдати гинули не тільки радянські, а гинули солдат німецькі, англійські, французькі, американські. І скрізь їх чекали матері. Ось я і написав таку пісню. Ось ця пісня. Степом, степом, шли у бій солдати, степом, степом, даль заволокло. Мати, мати, жде свого солдата, а солдат спить вічним сном. Степом, степом поросли берізки. Степом, степом даль заволокло. Степом.
обеліски, а кругом в диму село. Ну і далі диск цей піде. Але перед цим треба сказати декілька слів, а? Ця війна, яка минула зовсім недавно, але здається, що вона зараз є. У мене вона зараз перед очима. І тут треба сказати, що цю війну вела не тільки радянська армія, але війну цю вела і українська повстанська армія. Ось одна із пісень, яка відображає ту трагічну історію нашої України. І далі пішла ця запись. І на цьому кінець тоді. От таке. Заспівайте, заспівайте. Ну то там написано. Ні, ну заспівайте ще. Заспівати. Отака пісня. У херсонських степах, у черкаських ланах, у Полтаві і Києві встала Україна свята, наших предків земля за свободу на бій закликала. Струнка армія йшла, українська повстанська у битви, рідня мати в сльозах, її слід посилала молитви. У запеклих боях шли крізь хащі, пожежі, руїни, славний провід УПА закликав всіх до лав здобувати Україну. А далі може там уже запися піде. Так, то є запис. Так, ну то ти все. Все, що згадуйте. Ще що забули. Може Довженка ще процитувати, може ще щось там. Ні, Довженка то добре пішло. Довженка ще добре. Що зможе. Ну, по президента вже не будемо, мабуть. Так. Ні, так воно все охоплено. Ну, а якщо що, то я завтра ще, коли з неділі подзвоню, що може треба шифувати буде, що то я ще, ми вже зробимо ще самі. Підійду. Да? Самі, добре. Да. Там я ж співаю її. Це нам нет преграду цього. Мені теж довелося служити в радянській армії, але вже після війни, в 50-х роках. І що мені треба було б згадати, це я завжди співав в армії. Пісні ці були різні, стройові різні пісні, пісні про Сталіна. Ну, одна пісня мені запам'яталася тому, що за цю пісню мені командуючий артилерією на далекому сході генерал Казаков дав відпустку додому. Пісня ця називалася «Шумел сурово Брянський ліс». Ось я її заспіваю зараз. Шумел сурово Брянський ліс,
спускались синие туманы, и сосны слышали окрест, как шли на немцев партизаны. И сосны слышали окрест, как шли на немцев партизаны. Тропою тайной меж берез спешили дебрями густыми, и каждый за плечами нес винтовку с пулями литыми. И каждый за плечами нес винтовку с пулями литыми. Шумел сурово брянский лес, спускались синие туманы, и сосны слышали окрест, как шли на немцев партизаны. Ну так, що ще? Що це артилерійський марш? А? Сталін дав приказ. Зовет отчизна нас. А начало, які слова я забув? Артилеристи. Артилеристи, да. Ну добре, не обов'язково з самого початку. Була така популярна пісня у військах, яку співали під час війни і потім після війни. Там, от, наприклад, отакі, така була ця пісня: «Артилеристи, Сталін дав приказ, артилеристи, зовет отчизна нас, і сотні тисяч батарей за сльози наших матерей, за нашу родину, огонь, огонь. Узнай, родная мать, узнай, жена, подруга, узнайте вы, друзья, и вся моя семья, как бьет, гремит врага, стальная наша вьюга, как гремит в лесах суровый бог войны, войны, артиллеристы, Сталин дал приказ, артиллеристы, зовет отчизна нас, и сотни тысяч батарей за слезы наших матерей, за нашу родину, огонь, огонь! Такая была песня. Ну, ті пісні я там дав, а любимий город не дав, да? Не дав. Була популярна така пісня із кінофільма «Істребителі». Співав цю пісню і грав головну роль в цьому фільмі Марк Бернес. Ось така пісня. Далекий край, товариш, улітає, за ним родные, ветри вслед летят. Любимый город в синей дымке тает, знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Любимый город в синей дымке тает, знакомый дом, зеленый сад и нежный взгляд. Когда ж с войны товарищ мой вернется, за ним родные ветры прилетят. Любимый город другу улыбнется и будет спать и зеленеть среди весны. Любимый город другу улыбнется и будет спать и зеленеть среди весны. Ну, мабуть, все. Коли скінчилась війна, зовсім інші пісні вже співалися. Ось така була пісня.
На Волге широкой, на стрелке далекой, гудками кого-то зовет пароход. Под городом Горьким, где ясные зорьки, любимой подруги подруга идет. В рубашке нарядной к своей ненаглядной пришел объясниться хороший дружок. Вчера говорила, навек полюбила, а нынче не вышла в назначенный срок. Вчера говорила, навек полюбила, а нынче не вышла в назначенный срок. Так. А там до воєнних, до тих пісень, треба було б смуглянку додати. А ну давайте, поїхали. От. Під час війни була популярна така пісня, називалась вона «Смуглянка». Как-то утром на рассвете заглянул в соседний сад. Там смуглянка, молдаванка, собирала виноград. Я бледнею и краснею, захотелось вдруг сказать: сядем над рекою зорьки лятни встречать. Клен кудрявый, да клен зеленый лист резной. Клен кудрявый, да клен зеленый лист резной. Здравствуй, парень мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, домой кудрявый и резной. И смуглянка, молдаванка по тропинке в лес ушла. В том обиду я увидел, что с собой не позвала. И смуглянку, молдаванку часто думал по ночам. Вдруг свою смуглянку я в отряде повстречал. Клен зеленый, да клен кудрявый лист резной. Здравствуй, парень, да мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый лист резной. Кошлиця, коли йшла ця війна, була надзвичайно популярною пісня, називалась вона «Смуглянка». Ось так вона співалася. Как-то утром на рассвете заглянул в соседний сад, там смуглянка, молдаванка собирала виноград. Я бледнею, я краснею, захотелось вдруг сказать: сядем над рекою зорьки летние встречать. Клен кудрявый, да клен зеленый лист резной. Как-то утром мне понравилось с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый лис резной. И смуглянка, молдаванка по тропинке в лес ушла. Я в том обиду я увидел, что с собой не позвала. А смуглянки, молдаванки часто думал по ночам. Вдруг свою смуглянку я в отряде повстречал. Клен кудрявый, да клен зеленый лист резной. Здравствуй, парень, да мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раз кудрявый мой родной. Після війни композитор Ревуцький написав таку пісню, щоб його не арештували і не запроторили в ГУЛАГ. Отака була пісня. Із-за гір та з-за високих сизокрил орел летить. Не зламати крил широких того льоту не спинить.
не зламати крил широких, того льоту не спинить, і пурпуровими вогнями нам новий сіяє шлях. Слово Сталіна між нами, воля Сталіна між нас. Слово Сталіна між нами, воля Сталіна між нас. Так, що ще? Була така пісня, після війни популярна. Ночью небо светится, звезды в облаках. Нам с тобою встретиться наша то судьба. Где-то поезд катится точками огня, где-то под рябинушкой парни ждут меня. Ой, рябина кудрявая, белые цветы, ой, рябина, рябинушка, сердцу подскажи. Вот такая песня. Коли наші воїни були в Берліні, ось така була пісня. По Берлинской мостовой кони шли на водопой, шли, потряхивая гривой, кони-дончаки. Лихо конница прошла, и девчина расцвела, не задерживает движение кони-казаки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Казаки, казаки, едут, едут по Берлину наши казаки. Вот так. Я дуже добре пам'ятаю перший день війни. Я тоді був у піонерському таборі. І коли ми ранком прийшли на сніданок в їдальню піонерського табору, то побачили, що всі якісь наші і кухарі, ті, що готували сніданок, і всі вихователі наші якісь засмучені. І дехто навіть плаче. І коли ми, я і всі інші діти почали питати, що в чому ж справа, вони сказали, війна почалася. З ким, питаємо, з Німеччиною. А я ще так кажу, та що ж з Німеччиною, яка Німеччина маленька країна, а наш Радянський Союз який великий. А одна вихователька каже, ну ж, великий то великий, але вже наші війська лишили Гомель, вже відступають, скоро Мінськ залишать. Одним словом, ця війна була вже тоді, було ясно, що війна ця йшла дуже напружено. Вже в той час було ясно, що наша Червона армія буде відступати. Ну, а там далі є пісні, можна їх дати. Цей синій платочок. Добре, все. На сьогодні. Побачиш сам тоді, як там. Хорошо, все.